Так, давай традиційно з актуальності і інфоприводу почнемо. Що в нас тут є? В нас є міністр оборони Німеччини, який вважає прийнятними операції Збройних сил України на території Російської Федерації. Ну, зокрема, щоб перекривати шляхи постачання того, що нам не потрібно на нашій землі. Далі. Після ось цієї заяви в Російській Федерації почалася істерія, а Вашингтон Пост пише про те, що, мовляв, в них є якісь російські таємні документи, отримані розвідкою. Так ось там зазначається, що Кремль хоче сформувати певну антиукраїнську коаліцію з ультраправих та ультралівих політиків в Німеччині. Що там зараз відбувається в Німеччині, можемо запитати в Олександра Хари, він експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України 2020 року. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Ну і про всяк випадок нашим глядачам нагадаємо ціну питання, так? За офіційними даними, з 1 січня 2022 року по 24 березня 2023 року Німеччина передала Україні військової допомоги майже на 3 мільярди євро. І там багато чого заплановано. Але тут би я хотів ще відзначити в нашому контексті велику еволюцію поглядів німецьких політиків, зокрема урядовців, бо, мабуть, з потужних європейських країн, взагалі наших союзників, Німеччина була ледь не найбільш обережною в питаннях не провокування Росії, уникати зайвої ескалації. А тепер міністр оборони відверто каже, ну а чому ні? Чому українські оборонці не можуть проводити операції на території ворога? От наскільки справді це великий прорив, пане Олександре? Я абсолютно погоджуюсь. Якщо подивитися на політику ФРН, починаючи з кінця 60-х років, то так звана східна політика, вона базувалась на тому, що слід затягувати Радянський Союз, Москву, співробітництво, слід не дратувати його, враховувати інтереси. Ну і тоді в кінцевому рахунку відбудеться об'єднання двох Німеччин. Насправді вони об'єдналися не тому, що, скажімо так, Берлін був дуже лагідний до Москви, а тому, що дякуючи Рейгану, Бушу, старшому, іншим, вони фактично дотиснули імперію зла, і вона потім рухнула під вагою власних проблем і трухлявості своєї політичної, ідеологічної і економічної системи. Далі ми бачили намагання заохотити Росію, вже сучасну Росію, бути таким нормальним членом світової спільноти, і ми бачили, наскільки пішли там допомога, інвестиції і таке інше. Тобто, фактично, завжди німці були в авангарді ті, хто намагається дослухатися до Росії, не дратувати, інтегрувати її. Також хочу нагадати, що після російського вторгнення в Грузію, брутальної такої війни, Німеччина через рік започаткувала партнерство в ім'я модернізації. Їм здавалося, що через торгівлю вони можуть якось пацифікувати Росію, вона може стати нормальною державою, нормальною країною, і росіяни можуть стати нормальними людьми. Звичайно, ми розуміємо, що це було марне сподівання. Ну, але підходячи вже до цього уряду соціал-демократів, і власне соціал-демократи завжди були прихильні більше до Москви, аніж до Вашингтону. І ми побачили шалений прогрес після широкомасштабного вторгнення минулого року, що саме соціал-демократи почали постачати нам зброю. Хочу нагадати, що Ангела Меркель, яка продовжує, чесно кажучи, брехати, що вона бачила мінські домовленості в якості такого купівлі часу, да, тобто надати Україні час підготуватися до можливого конфлікту з Російською Федерацією. Але за її часів фактично була ембарго на постачання зброї як з боку самої Німеччини, так відповідно і європейських країн. І те, що пан Олаф Шольц почав давати зброю, це шалений прорив і зміна політики Німеччини фактично з кінця 60-х років. Далі він почав, і у нього є ідея модернізувати власні сили, 100 мільярдів вони виділили. Давайте згадаємо також позицію навіть Вашингтону. Спочатку вони намагалися утримати нас від того, щоб ми били по цілях окупантів на території Криму. Вони казали, там Донецьк, Луганськ – це одна справа, да, там ви маєте право, але от російська територія і Крим за дужками. Через певний час вони зрозуміли, що це немає в цьому сенсу, тим паче, що ми використовували українську зброю для того, щоб наносити удари по російській воєнній інфраструктурі. Через певний час вони сказали, так, добре, і ми силою зброї
ви можете взяти ці території назад, оскільки вони належать вам. І зараз оця заява німецького міністра, вона є продовженням цієї еволюції, що не можна виграти війну, якщо ми не будемо бити по інфраструктурі військовій на території Російської Федерації. Пане Олександре, оскільки у нас програма має назву «Лінія фронту», зараз, зокрема, я читав багато інформації з приводу того, що Путін найближчим часом буде намагатися за будь-який спосіб укласти якесь там перемир'я, щоб трохи перевести дух і атакувати з новою силою. І, зокрема, якісь гібридні засоби будуть застосовані щодо Німеччини, щоб вона, так скажімо, краник нам прикрутила своєї допомоги. Ця коаліція типу ультраправих, ультралівих, так, зокрема, це ті, на кого завжди Москва ставила. Так, пане Олександре, скажіть, будь ласка, наскільки потужний вплив Росія зараз має в німецьких політичних колах, і чи дійсно Путін, смикаючи там за певні ниточки, може ось цю допомогу військову нам зменшити з боку Німеччини? Я думаю, що в нього нічого не вийде. Звичайно, буде непогана картинка, де корисні ідіоти і нацисти не лише в Німеччині, і не лише в Європі, але й в Сполучених Штатах. До речі, от буквально вранці подивився Ренд Пол, один з таких сенаторів американських, який завжди топив за Росію проти України. Вони задають питання, навіщо допомагати Україні. І там є кілька таких же самих подірваних. Я б не сказав би, що вони республіканці, бо вони фактично зрадили традиційно республіканські цінностям і розумінню зовнішньої політики. Ось, але це буде псувати нам нерви, безумовно, ми маємо реагувати певним чином. Мені здається, що в Німеччині і в суспільстві склався консенсус щодо підтримки України. Так, вони б хотіли би, щоб це наш конфлікт з Росією можна було розв'язати дипломатично. Але сама Москва не виявляє жодного бажання, вони досі вважають, що можуть нас переломити. І, до речі, от буквально вчора чи позавчора естонський генерал один дуже правильно сформував таке розуміння росіянами своєї величі. Вони не можуть силою розуму і якоїсь високих технологій нас поламати впродовж цих 9 років, і останнього року широкомасштабного вторгнення. Але їх велич в їх розумінні в тому, що вони можуть втрачати по 500 своїх оцих баби нарожають і не рахувати їх. В той час, коли для України кожен український громадянин, який загинув на цій війні, є трагедія, і зрозуміло, що у нас ресурсна база абсолютно інша. 140 мільйонів баби нарожають, і, 35-40 мільйонів українців, це зрозуміло, що є асиметрія. І, власне, тому вони намагаються, перше, показати, що є загроза ядерна з боку Російської Федерації, що вона може, скажімо так, вийти за межі цього конфлікту. Друге, тобто це фактично те, що називається вертикальна ескалація. І також вони погрожують горизонтальною ескалацією, що наш конфлікт може вийти за межі України. І туди можуть потрапити якісь там натівські країни чи якісь інші, там погрожують Казахстану, той же самий Молдові. Ось, і, власне, от цей страх, він буде головним мотиватором оцих цих корисних ідіотів, ліваків, які кажуть, давайте перестанемо стріляти, точніше, перестанемо давати українцям зброю, вони перестануть стріляти, і тоді буде шанс для дипломатії. Ми розуміємо, що цього не може бути. Ось, але псувати кров нам будуть. І за великим рахунком, нічого нового нинішні ФСБшники не придумали, що їх попередники, чекісти, не робили раніше. Це комуністичний інтернаціонал, це використання грошей, це використання, скажімо так, ті, хто дивляться на світ схожим образом. Я маю на увазі, наприклад, що частина ліваків дивляться на Росію як ту країну, яка бореться з домінуванням Америки, а Америку вони вважають імперією. І, власне, тому, не те, що вони нас не люблять, да? Хоча є і такі, але от у них світогляд такий. Інші дивляться, що Росія виступає за консервативні християнські цінності. А Україна підтримувана лівим чи там демократичним, і дуже часто соціалістично називають урядом Байдена. От тому ми маємо об'єднатися з Росією. У нас немає якихось суперечок таких принципових, і тому краще бути на боці Росії і зосередитися на Китаї.
Ну і тому такі меседжі будуть ранжируватися від країни, від цільової групи. Хоча насправді Росія не є ані лівою, ані правою державою, вона є фашистською державою за всіми ознаками. І те, що вона робить, це не можна зупинити, переставши постачати оборону чи якусь там завгодно зброю для України. Бо у нас для нас все оборонна зброя, навіть ці ж самі оперативно-тактичні ракети. Ми не збираємося захоплювати Москву, ми хочемо звільнити власну територію. Пане Олександре, а щодо реакції в Росії, власне, ну це абсолютно звична вже для нас істерія. Там пішла хвиля того, що бачите, це діди воювали і воювали не з Гітлером чи з його нацистською партією, а це знову ж таки екзистенційне протистояння з Німеччиною, яка всі ці роки виношувала реваншистські плани і таке решта. Це нагнітання, знову ж таки, як завжди, на внутрішню аудиторію, щоб хоч щось відповісти, чи вони все-таки досі сподіваються якимось чином налякати, нажахати Захід, Німеччину, зокрема, в тому ж контексті обмежити підтримку України. Ну, якщо ми кажемо про коментарі Прендалихи Медведєва, то звичайно, що вони на нічому не базуються. Він намагається. У нього найголовніша аудиторія – це його старший партнер Володимир Володимирович Путін. Навіть не росіяни, навіть нам не Захід. Хоча зрозуміло, що те, що він базікає, воно одразу поширюється засоби масової інформації західними. Але з іншого боку, це непогано, оскільки американці передусім мають зрозуміти, наскільки вони були сліпі, коли сприймали Медведєва як якогось ліберального політика, який щось там здатний робити. І насправді він нічим не відрізняється від фашистів звичайних російських. Ну і це, до речі, це теж дуже цікава річ, оскільки він, як і Путін, він же ж закінчував юрфак. А фактично всі його коментарі, всі його дії, всі його заяви, вони показують, що він має зеленого поняття, не розуміє про міжнародне право чи право взагалі як таке. Да? Тобто він просто типовий такий імперець, фашист. І от, власне, тому це вплинути не може, оскільки зрозуміло, що американці передусім дивляться на реальні речі. Тобто, чи є підготовка до нанесення ядерного удару по Україні чи іншим державам? Чи є якісь провокаційні дії, які Росія робить проти Сполучених Штатів, їх союзників? Чи вона здатна якось ескалювати? І насправді на території України Росія може ескалювати, виключно застосувавши зброю масового знищення. Але ми чуємо постійно попередження із боку американців і європейців, а також найліпших друзів росіян, китайців і індусів. Вони теж кажуть, що не можна приміняти ядерну зброю проти України. Тому фактично Росія не здатна нічого зробити більше, аніж вона спробувала зробити на початку цієї війни і ракетними ударами, і геноцидом, і оцім баби наражають хвилі м'ясні на наші позиції. Тобто, в принципі, Росія, вона фактично програла. Я не кажу, що ми маємо розслаблятися, навпаки, треба зосереджуватися. Але сенс в тому, що більше жахіття, аніж ми вже до цього бачили, не буде в принципі. Вони не здатні це зробити. І на цьому поставимо три крапки, пане Олександре. Час спливає. Час, так, на жаль, лімітовані. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України 2020 року з нами завершував ось цю лінію фронту.